Серед людей, що прийшли сьогодні до мобільного пункту видачі гуманітарної допомоги – пенсіонери та матері з дітьми. Сьогодні тут роздають продуктові набори, дитяче харчування та речі особистої гігієни. Переселенка Тетяна виїхала з Лисичанська до Хмельницького в березні. У мене там залишилися рідні, зв'язку немає. Те, що робиться, що і у всіх, во всіх окупованих територіях. Референдум там проводять. І таке інше. Звичайно, ми виступаємо проти, бо ми хочемо повернутися в український Лисичанськ. Її сусідка по будинку Олена каже, з міста довелося виїжджати під обстрілами. У кого транспорт був, ще у нас була безкоштовна евакуація, хто якимось чином міг скористуватися, і люди виїжджали з міста. Ольга півроку тому виїхала з Сєвєродонецька з дитиною. Каже, в перші дні війни розраховували на те, що з території Луганщини російські війська виб'ють. Тому поїхали на Харківщину. Потім, каже, вирішили поїхати далі, де немає бойових дій. Знаєте, хочеться додому, дуже сумуєш, але страшно туди повертатися. От багато хто каже, бомбили Донбас. Ну такого не було. Ну хто їх бомбив? Ну бомбили це, коли ти з маленькою дитиною сидиш. Ти ж не знаєш, куди тікати, що робити, коли стріляють, щось гупа, кудись прилітає. Вони кажуть, вони прийшли рятувати. Від чого? Від життя. Співзасновник благодійного фонду за Луганщину Максим Ткаченко говорить, з 2019 року по 24 лютого допомагали жителям Луганщини, що виїхали з окупації, та тим, хто проживав на лінії вогню. Зараз допомагатимуть вимушеним переселенцям з усієї України. Сьогодні 250 родин отримують допомогу від усієї нашої команди. Це і продуктові набори, і харчові, це і набори для родини многодітних сімей від наших партнерів, від фонду ЮНІСЕФ, це канцтовари, медикаменти, хліб, круасани, борошно, дитяче харчування, памперси, засоби гігієни. За словами співзасновника, фонд на Хмельниччині працює за допомогою мобільних пересувних пунктів, що роздають допомогу переселенцям. Крім того, до них вимушені переселенці можуть звертатися з питань працевлаштування та пошуку житла. Діана Колесник, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельниччина.